Вітаємо Руслана, Квінту та Нану. Власне, потрібно представляти вас, тому що далеко не кожного можна узнати під маскою. Як збиралися сьогодні? Я вибрала найулюбленіший образ всіх жінок – це змія. Я спочатку хотіла бути жінкою-кішкою, але я зрозуміла, що тут всі будуть кішками. Я вирішила бути змією. Збиралася я дуже швидко, тому що я перед поїздкою до Єгипту я пішла, поміряла мірки. І коли я приїхала, це було позавчора, мені віддали цей вже костюм готовий. Враховуючи те, що напередодні Геловіну ви відпочивали, то можна було повернутися з відпочинку і не поміститися в той костюм, який весь цей час шили. Спеціально для цього я зробила його дуже еластичним, тому в мене є місце, куди його заповнювати. Було місце, що наїсти. Так. Взагалі, Нано, вам не звикати до незвичних костюмів. Не можуть до сих пір глядачі забути ваш приголомшливий костюм жінки у суші у «Танцях з зірками», де ви танцювали в парі з Миколою Тищенком. Хтось писав у соцмережах, що йому більше ніколи не захочеться суші. Хтось писав, що ось тепер хочеться суші прямо зараз, вночі, після ефіру. У мене не було дуже багато вибору. Там маєш факт і треба його виконувати. Але я можу сказати, що стільки одягу, скільки в мене було під час цього танцю, на мені не було ніколи, коли я виступала на сцені, як в гурті Нікіта або в армії. Ви завжди оголеною виступали, а тут на вас суші стільки одягли. Так, але в мене був і боді, і колготки, і топік, і все це вже було прикрито сушами. І я зрозуміла, що просто люди так сприйняли цей колір нюдовий. І тому вони подумали, що я зовсім гола, але на мені було дуже багато одягу. Вся країна обговорила поцілунок Нани з Миколою Тищенком, з партнером по «Танцях з зірками». Чи, Руслане, ви нервували, тим паче, що ви весь час знаходитеся за лаштунками? Мало хто знає, але у мене з Миколаєм дуже такі тісні стосунки. Аж такі тісні, щоб він міг цілувати вашу дружину? Ну, можна і так сказати.